Зібрала нас сьогодні подія, виставка, унікальна за своєю суттю. Персональна виставка робіт Ольги Гал «Кераміка. Живопис». Представить вам її директор Виноградівського історичного музею Людмила Тороцькець. На виставці представлені кераміка, живопис маслом, декоративний розпис, графіка на склі, папері, витинанки, ілюстрації до книжок. Перед нами постає різноплановість творчого пошуку Ольги. Тут вибірково з кожного етапу творчого розвитку можна прослідкувати ріст майстерності. Від дипломної роботи в Академії 1999 року, це сервіз театр, який представлений на виставці, до сьогодення. Ольга займає активну громадянську позицію. Вона є одним із засновників громадської організації «Виноградівські пацюрки», волонтер руху «Рух підтримки закарпатських військових виноградів». Я щиро вдячний вам за роботу. Вдячний вам за те, що ви порадували нас всіх виноградівців, і не тільки виноградівців, але й в Закарпатті, і зберігаєте, я думаю, одна з найцінніших цінностей, скарбів Закарпаття. Візерунки і ці всі різнопланові роботи, і кераміка, і малювання, що теж здивували багато наших виноградівців. Так. Ніхто не знав, тільки я, коли заходжу у методичний, до вас, то я дивлюся, що ви стараєтеся все щось придумати нове. Це дуже важливо. Але нове будуєте на основі того запасу знань і на основі того скарбу на Закарпатті, який вже передавався з покоління в покоління. Тому я щиро вас вітаю із творчим святом, бо це творче свято, це ваша творча робота, яку ви зробили з душею і приклали і знання, і вміння. І особливо це дуже кропітка робота, це надзвичайно кропітка робота. Перша виставка її персональна для загалу, для вас. Але я цю виставку передивився тисячу разів, вона в кабінеті відділу культури стояла роками. Вони на неї звертали увагу лише ті, хто приходив безпосередньо в кабінет. І це говорить, знову ж таки, вертаюся до слів попередніх, які говорили. Значить, це її скромність. Вона збирала руки, вкладала свої особисті кошти для того, щоб... Це лише частина тої виставки, яку вона має, персональну. Вона має і багато виробів із лози, з дерева, із спічок. І я знаю, що в неї є велика колекція мотанок, ляльок. Є велика частина, тут лише чуть-чуть, писанок. Тобто вона, як казав вже і попередній виступаючий, якщо в одну тему, вона заглиблюється з головою. Тобто було писанкарство, то вона, повірте, що вона про писанкарство знає все. Да? Вона перепробувала сама, це не означає, що вона робить писанки лише з глини. Вона особисто перепробувала, я знаю, бо я теж під її, цим, як кажуть, наставом, перепробував також це. Тобто в будь-яку тему вона з нею в мистецтво, вона вникає з головою. Тому дуже приємно, що так багато людей прийшло, відгукнулося саме подивитися цей плід. Але це не результат роботи, це лише маленький етап, я би так сказав. Тому що результати ще буде... Рідні. Та хто його там знає, кілька там того буде. Але я би хотів запропонувати зробити таку виставку як-то періодичною. Да? Тобто започаткувати це як... Да? Я значить, да, тобто раз у рік просити Олю Михайлівну... Він не перший, це вже мені пропонували. Ну, значить, сходяться мислі. Значить, запропонувати, щоб такі виставки були систематичними. І раз у рік попросити Олю Михайлівну свій звіт за пророблену роботу представляти, ну, також і в музей. З
взагалі після закінчення інституту, я коли переїхала до Винограду, ну, додому, так, я не знала, що я буду цим займатися, чесно, не знала. Але мої друзі, от коли ми листувалися після закінчення інституту, тут дуже щільно листувалися, не по інтернету, а так, ну, листами, то мене питали, що де ти живеш, що там є, ну, щоб точно знати, куди ти з інституту попала. Ну, і я так дивлюся, що немає інформації, то почала малювати замальовки Виноградова, там є збірка олівцем, що я замальовувала Виноградів, і тому видалася потім листівки з видами міста Виноградів. Потім я так сталося, що мені подарували пічку. Так все, так сталося. І прийшлося займатися своєю професійною роботою глиною, обробкою глини. Ну, завода нема, то відповідно мені глину треба було копати, обробляти вручну і виготовляти свої роботи. А за орнаментацію я спочатку брала ті загальновідомі тенденції в світі. Ну, бачу, що воно не є воно не притаманне нашому району. І тому я вже звернулася до вишивки, до орнаментів кераміки, до дерева, але сам найкраще збереглися орнаменти в вишивці. І тому воно вже потім якби органічно переросло в дослідження вишивки Виноградівського району, дослідження побуту виноградівчан. І воно так все органічно якось перетекло з одного в друге. А от маслом роботи, то от захотілося просто відпочити.